Нещодавно у Львові сталася зі мною цікава історія. Перед входом в один з нічних клубів міста до мене підійшли троє чоловіків і з агресією спитали, чи я турок. Після того, як з'ясувалося, що ні, вони засмутилися і почали жалітися, що турки їздять у Львів як на секс-курорт, сиплють грошима і відбувають у них місцевих дівчат. Це вже, до речі, третє місто після Києва і Одеси, які гості з Туреччини опановують в якості Діснейленду для дорослих. І їхні вояжі у Львів стають все більш і більш організованими. Саме тому ми поцікавилися, а як побудовані бізнеси з продажу української цноти туристам з Туреччини? І чи може він призвести вже до турецьких погромів? Далі. 10 ранку – міжнародний аеропорт Одеси. В залі очікування – таксисти і красиві українські дівчата. Без краваток і без комплексів, а головне – без жінок. До зали заходять турецькі чоловіки. Фаїд – один із них. Він два рази на рік обов'язково прилітає в Україну і не приховує. Їде сюди за дешевим відпочинком і дівчатами. Секс-туризм теж, можна сказати, він розвит насправді в Україні. Таких, як Фаїд, секс-туристів більше із кожним роком. Задля задоволення їх забаганок працює вже ціла індустрія. Гроші досліджується організований секс-бізнес. Як знаходять дівчат-іноземці і хто заробляє на цьому в нашій країні? Красиві та напівоголені. Завжди усміхнені та готові на все. За невеликий гонорар. Це відео з американського сайту з красномовною і неоднозначною назвою «Полюби мене». Молоденькі дівчата і вже давно не молоді чоловіки. У кожної жінки на руці та сукні бірка з її іменем та ID-номер, який відповідає номеру на сайті, як в інтернет-магазині. Це вечірка справжніх секс-туристів в Україні. Вони приїздять до нас за красивими дівчатами і дешевим сексом. Таких сайтів в інтернеті безліч. Пишемо англійською «Тур за українськими дівчатами» і бачимо просто купу посилань. Це такі собі туристичні фірми. Вам забронюють літак, номер в готелі, а вишенькою на торті стане секс з українською дівчиною. Коштує ж таке задоволення трохи більше $3000. А скільки із цих шалених грошей заробить проста українка? В інтернеті знаходимо агентство. Домовляємось про зустріч в столичному кафе. За легендою, я секретар однієї поважної будівельної фірми. Чекаємо на приліт не менш поважних гостей з Туреччини. Якщо можна, то все це можна організувати. Марина сама довгий час працювала в ескорті, тож знає, як правильно влаштувати вечірку для турецьких хлопців. Я просто сіла в цих клубах, Її компанія бере всю організацію на себе. Забронює ресторан, з них теж має свій відсоток, нічні клуби, стриптиз і обов'язковий ескорт. Зелене перепрошення. Я варіант. Ви варіант. А до того будемо відталкуватися. В компанії для цього є різні дівчата. Одні для супроводу, знають англійську, можуть підтримати бесіду, але сексом не займаються. Їх ціна за день від 8000 гривень. Коли настає ніч, до справ беруться інші дівчата. Їх привозять в нічний клуб до клієнта, а далі – в готель. І там вона виконує забаганки туриста хоч всю ніч. За дівчинку $200. Домовляємось про співпрацю, підраховуємо всю суму. Три дні вечірки турецьких гостей влетять нам у копійочку. Дівчата для супроводу обійдуться майже у 100 тисяч гривень. Для сексу трохи менше – 50 тисяч. Плюс водій, охорона та нічні клуби. За прайсом компанії – це ще 70 тисяч гривень. Все разом – більше 200 тисяч. Із цих грошей дівчата отримують не більше 10%. Все інше піде до рук адміністрації. Типа що так, то, що вже просить дівчинки, я там вже не просить. Де ж знаходять красунь для іноземних туристів і скільки вони реально заробляють, ми спробували дізнатися. На сайті з пошуку роботи знаходимо оголошення. Обіцяють красиве життя, особистого водія, купу грошей. Йдемо на співбесіду. Центр Києва – звичайний під'їзд багатоповерхівки. Мене зустрічає мила дівчина Ярослава. І одразу просить залишити сумку подалі. У нас так місце бесідування не знає.
нельзя сумка, конечно. Почему? Чтобы не записывала ничего. Я залишаю всі свої речі, і тільки тоді дівчина відкрито пояснює. Вони влаштовують для іноземців секс-вечірки з українками. Працює це так. Для одного клієнта підбирають декілька красунь. Готують їх як на продаж. Купують білизну, ведуть до перукаря. Є попередні дня, якщо потім привозять в апартаменти 3-4 дівчини. Вже там клієнт обирає найкращу. Коли приходить клієнт, ви вже допоможете готувати. Що тут виключно в цей час, і за одну таку зміну, за словами Ярослави, дівчина може заробити 5-6 тисяч гривень. Але це не все. Всю цю суму потім ділять 50 на 50. По суті, це сутенерство. Стаття 303 Кримінального кодексу України. За це Ярослава може сісти щонайменше на 4 роки. Ризик великий, втім попит, а відтак кількість грошей, росте. Клієнтів безліч. За один день її дівчина обслуговує щонайменше 3 чоловіків. Всі вони – іноземні секс-туристи. Звісно, далеко не всі вони їдуть по туристичних путівках, тобто організовано. Наприклад, вже знайомий вам Фаїд. Коли бачиш, що чоловік іностранець хоче їхати в якусь країну, як Україну, вони можуть його одразу привлекати таким образом, тому що хочеш там жінку, або хочеш дівчинку, або хочеш там, ми можемо в цьому допомогти. Звісно, він знає, що в інтернеті безліч сайтів турецькою мовою з фотографіями українських дівчат, їх телефонами та ціною. Один із факторів, насправді, привлекає нас всіх, як іностранців, що в Україні це недорого. Фаїда приваблює краса українок і недорога ціна. Година трохи більше 1000 гривень. У порівнянні з сусідньою Німеччиною, де проституція легалізована, ціна щонайменше вдвічі більша. Одна із, ну, можна сказати, причин, то, що багато інтересуються, тому що вони вміють реально привлекати мужчин. І це приваблює настільки багато іноземних чоловіків, що пронирливі турецькі ділки вже й самі відкривають у нас цілі спеціалізовані готелі. Нас безпокоїть сексуальні утіхи, які ми слышим. Я вам можу показати слідстві цих утіх. От у нас люстра немножко відпадає. Пані Ірина разом із мамою живе в цій квартирі в центрі Одеси все життя. І вже більше 5 років вони воюють з новим сусідом, який викупив усі інші квартири поряд і відкрив готель для своїх. Приїжджають, припоможемо, турки, вони днем приїжджають, вони розселяються, а потім під вечір приходять жінки і говорять, що вони йдуть в гості. Рецепшн на першому поверсі під'їзду. Коридор готелю одразу напроти дверей квартири Ірини. Я побачила бігущого. Голову мужчину, пожилого і дуже повного. Впереді нього біжала прекрасна дівчина в прекрасному білі чорному. При цьому вона мені махнула рукою і сказала, не обращайте увагу, це у нас ігри. І так щодня. Аби потрапити додому, треба пройти чергу із секс-туристів, ну а потім всю ніч слухати їх. Я кілька разів визивала поліцію, ну не кілька, а кілька десятків разів визивала поліцію, щоб патруль мене вивів, щоб я могла піти на роботу, а потім завів ко мені додому. А тепер підсумуємо. За офіційними даними, минулоріч кількість туристів із Турції збільшилась, увага, на 30%. Скільки з них їдуть за сексом, підрахувати це важко. Але відкриття десятків агентств і спецсайтів, готелів, борделів та зізнання самих секс-туристів говорять самі за себе. Вони вважають, що якщо іностранець приїхав сюди віддохнути, значить він може дуже багато грошей потратити на них, тому що вони красиві і привлекательні.